Я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Звання моє підполковник. Марина Жадобіна не просто інструктор. Вона начальник відділу бойової та спеціальної підготовки 105-го прикордонного загону. На сьогоднішній день мені поки що, мабуть, одні з перших довірили таку посаду. Для мене це означає те, що тобі довіряють, в тебе вірять, і, можливо, все ж таки принцип гендерної рівності працює. Ще в 9 класі Марина вирішила, що хоче стати військовою. Але через занадто юний вік її не взяли до лав Збройних сил. Але дівчина знайшла вихід. Вступила до Хмельницької академії Державної прикордонної служби. В 9 класі я вирішила, що я хочу стати військовою. Сказала про це своїй мамі, на що вона мені сказала, що я здуріла. Але тим не менше вона мене підтримала. Це вже був 11-й, 2 роки пройшло я там. Бігала, пригала, віджималася. На той момент мені було 17 років, я взагалі не орієнтувалася, що є різні роди військ і що це велика різниця. От мені сказали, що є військова академія, все, мені цього було достатньо. Широкомасштабне вторгнення Марина зустріла вже у складі прикордонного загону. Розповідає, що в той день командир доручив їй врятувати найважливіше – бойовий прапор. Вночі мене розбудив оперативний черговий. Як я побачила на екрані телефона цей номер, я одразу зрозуміла, що це не просто так. Я отримала завдання від командира загону про те, що в складі групи вибуваю із завданням вивести бойовий прапор нашої частини. Підполковник Жадобіна майже кожен день проводить на навчаннях. Вимагаю, щоб підлеглі відпрацьовували усі елементи, аби якомога краще закріпити здобуті навички. На навчання сил оборони витрачає дуже багато часу, ресурсів та досвідчених інструкторів. Саме зараз ви чуєте відпрацювання вправ одним з підрозділів прикордонної служби. Оці військовослужбовці стріляють з гранатомета перший раз. І спостерігаючи за їх обличчям, я можу його порівняти з людиною, яка як перший поцілунок, знаєте? І вони щасливі, в них особливо. Мішень поцілив, то це взагалі джекпот.